Севастополь, військовий цвинтар. Тут поховані російські солдати та офіцери. Тут же 23 березня поховали й Віктора Януковича молодшого. Похорон проходив максимально таємно. Сторонніх до цвинтаря не пропускали ввічливі люди. Це були люди в штатському, були дуже тверді в своєму рішенні нікого не пропустити, нікого на шаг вперед. От алеї, по которой ми йшли. От ми підійшли, уперлись в определену точку і далі нас не пропустили. Не пускали навіть тих, хто прийшов до могил своїх рідних. Ми довго добирались для того, щоб навестити дорогу могилу. Но нас не впустили. Нам преградили путь и сказали, что сегодня проходит какое-то очень важное мероприятие, и мы не имеем права подойти ближе в сектор, где похоронен наш сын. Найвидніше місце на цвинтарі, схоже, розчищали поспіхом. Не встигли прибрати навіть зрубані дерева. Ну, я за эту могилку ухаживаю, просто удивилась вообще таким изменением. Здесь же было, здесь был, ну, деревья росли, заросли были, здесь ничего не было. А тут, смотрите, все так расчистили. Ось і могила, дерев'яний хрест, купа вінків. Є тут і один із написом «Синові». Втім, ані на вінках, ані на хресті жодного прізвища чи навіть імені. Байкал, острів Ольхон, село Харанці. Дерев'яний гостьовий будинок на околиці селища. Шестеро молодих людей готуються до мандрівки. На мікроавтобусі вони збираються проїхатись одним з наймальовничіших маршрутів планети. Поїздка замерзлим Байкалом уздовж острова Ольхон. Від цих красот захоплює подих, але ця мандрівка небезпечна. Представте, ви їдете, красота, вдруг тріск огромний. Психика человека не держит, он замешкивается, он не успеет принять правильное решение или иногда просто от напряжения, перенапряжения, представляете, мгновенного перенапряжения, когда ты понимаешь на подсознании, что происходит, рука может задрожать, может не найти кнопку, чтобы, в смысле, нажать, чтобы отцепиться. Вот теряется мгновение, они играют огромную роль. За кермо сідає 33-річний громадянин Росії Віктор Олексійович Давидов. Насправді його ім'я Віктор Янукович. Він тезка і син біглого президента України. За кермо чоловік сідає впевнено. Янукович-молодший взимку на Байкалі вже бував. Він потім об этом розказував, дуже емоціонально. Розказував, як він їздив на Байкал. Байкал – це, ну ви не розумієте, для нього це було... Что-то такое. Он постоянно мечтал об этом. Он раз туда съездил, и после этого он просто бредил этим. И взагалі він не просто досвідчений водій, а гонщик-екстремал, який брав участь у багатьох змаганнях. Ну, екстрем, мабуть, різний. В парламенті один екстрем, на гонках другой. В архівах телебачення зберіглося лише декілька інтерв'ю з молодшим сином екс-президента. І все про гонки. Тому я ж говорю, гонки – це те, що може... Чоловіка по-настоящему затягнути. Це відео знято менш ніж за півроку до втечі сім'ї Януковичів з України. Ялта-раллі 2013. Це 13-й рік, останній Ялта-раллі. У цих змаганнях тоді взяв участь Євген Червоненко. Та навіть виграв. А нагороджував його Віктор Янукович-молодший. Адже на той час він був президентом Автомобільної федерації України. Ребята, удачі во всіх будущих гонках. От він залишиться у мене в цьому кліпі. Це Ялта, це Болгарія, це Мадейра, Португалія. Це такий спорт. 2011 рік. Чемпіонат України з трофі рейдів. Янукович за кермом свого бегемота. Якоїсь миті авто повністю йде під воду. Янукович ледь встигає вилізти. На тих змаганнях Янукович-молодший ледь не потонув. Здавалося, ось він знак – не лізь більше до води. Але пристрасть була сильнішою.
Про ледь не маніакальне захоплення Януковича машинами згадує Віталій Хомутинник, колега президентського сина по парламентській фракції партії регіонів. Завжди на устах у нього був іменно розговор про автомобілі, про спорт, про гонки, як він де участвував, і це його по-настоящему увлекало. Янукович з Хомутинником дружив і навіть колись вмовив його взяти участь у перегонах. Він мені дав одну із своїх машин, багі, ми участвували в соревнованиях. Мне это также понравилось, но я понял для себя, что это достаточно опасный вид спорта. Ці гонки Хомутинник запам'ятав назавжди. На тех соревнованиях, которые были, я перевернулся на байке, Виктор на другой машине также ушел с трассы и потом ходил с переломом руки какое-то время. Але до травм президентський син ставився філософськи. В спорті може бути все. В технічних видах спорту теж може бути все. Я скажу, що можна йти по вулиці, підскользнутися і упасть, да, і теж травмуватися. Янукович молодший зізнавався, він з дитинства мріяв бути за кермом. Тобто я з дитинства з автомобілем завжди мечтав навчитися їздити, потім навчитися хорошо їздити. Зараз все одно ще вчусь їздити. Його мрія здійснилася у 16 років. Віктор Янукович молодший отримав Мазду не просту, а тюнінговану. Можливо, не найкрутішого автомобіля, але зовсім непогано, як для школяра. А подарував ту першу машину школяру Януковичу, звісно ж, батько. Людина, яка зіграла у житті Віктора Вікторовича вирішальну роль. Рідкісне фото, кінець 80-х. Віктор Янукович веде молодшого Вітю за руку. Позаду дружина та старший син Олександр. На той момент Віктор Янукович вже директор автобази. Ті часи – це неабияка хлібна посада, а згодом він різко пішов угору. Заступник голови Донецької облдержадміністрації, незабаром губернатор, ну а потім прем'єр-міністр. Свою родину Янукович балував. Це підтверджує і Богдан Яременко, колишній протоколіст Януковича. Поряд із сім'єю він був досить тривалий час. Спілкування Віктора Федоровича з своєю сім'єю, зокрема з дружиною. Для протоколіста це важливо. Богдан пригадує, як одного разу під час робочого відрядження до Брюсселю змушений був цілий день бігати по магазинах, шукати іграшку. Це був наказ Януковича. Наприклад, знаючи, що я відбуваю в Брюссель готувати його візит, Віктор Федорович висловив прохання знайти якийсь там, значить, рідкісний великий модельний катер для свого онука. От поки я буду у Брюсселі, скориставшись, значить, можливістю там десь побувати. От, скажімо, да, таке було, і це виявилось, до речі, дуже непросто, оскільки, як і сам Віктор Федорович, онук у нього, значить, подарунками був розбалуваний, і, значить, це не могла бути там звичайна якась маленька яхта, це мало бути там, мало ненатуральне. В оточенні екс-президента знали всі, якщо щось проти його волі, розмова коротка. Папа, ну, папу все знают. Он никогда не отличался каким-то, знаете, он был справедливый человек, он, ну, очень строгий. Правду про Януковичів він тримав у таємниці, увага, десятки років, і сьогодні дає своє перше інтерв'ю. Поэтому у нас знакомство было не совсем положительное, наверное, но это привело к очень близької і великої дружби. Про те, що Віллен Шатворян – найближчий друг Януковича меншого, мало хто знав, навіть в оточенні екс-президента. Це було в школі, в 10 класі. Можу сказати, він в школі був лідером, він вчився в сусідній школі в місті Донецьк. Ну і я, вроді би, теж такий же був. Тож їхня дружба почалася зі школи і тривала до останніх днів життя Віктора Януковича-молодшого. Не бувало такого, щоб ми реже, ніж раз там, в неділю зустрічалися. Такої дружби дуже мало. 19. А вчився маленький Віктор Вікторович ось тут, у школі номер 9. Після випуску Віктор Янукович менший приїздив сюди регулярно, ніби намагався повернутися в дитинство. По сей день я не покидав школу. Я достатньо регулярно, да, наведуюсь, вижу близьких людей, учителей, тих людей, які вложили часть своїх знань в мене. Він згадує спільні шкільні роки. Тоді він, як друг молодшого, нерідко бував в гостях у Януковичів. На самом деле, його мать Людмила Олександровна, которая, ну, я, наприклад, вважаю її святим чоловіком. Хто би як би не реагував. Вона святий чоловік, вона дуже многим допомагала, допомагає. А от Янукович батько вже тоді вирізнявся суворим норовом.
Такий же жорсткий характер успадкував і старший син. Никогда не было разницы между его сыном и чужим сыном. Он был строгий, вот одинаково ко всем.